Брати і сестри, сьогодні ми в присутності Господній і вірю, що наші серця відкриті для того, щоб прийняти Його святе Слово, яке нас утішає, яке нас наставляє, яке також і облічає. І це все необхідно для нас. Апостол Павло в посланні до римлян, 5 розділ, з першого віршу говорить так. Отож, виправдавшись вірою, майте мир із Богом через Господа нашого Ісуса Христа, через якого ми вірою одержали доступ до тієї благодаті, що в ній стоїмо і хвалимось надією слави Божої. І не тільки нею, але й хвалимось в утисках, знаючи, що утиски приносять терпеливість, а терпеливість – досвід, а досвід – надію. А надія не засоромить, бо любов Божа вилилась в наші серця Святим Духом, даним для нас. Нехай це зібрання буде во славу нашого Господа і для збудування нашого. Давайте ми помолимося. Отче і Боже вічний, ми славимо Тебе і дякуємо, що Ти даєш нам можливість збиратися в ім'я Твоє тут, в домі молитви. Дякую за кожного брата, за кожну сестру, за дітей. Господи, що Ти побуджуєш наше серця бути в присутності Твоєї. Дякую Тобі, Господь, за те, що Ти залишив для нас слово благодаті, з якого ми можемо черпати ці духовні сили. Дякуємо за те, що Ти відкриваєш Твою милість і Твою любов до нас, грішних людей. Дякуємо за Ісуса Христа, за спасіння, за прощення гріхів, за ту жертву, звершену за нас, грішних людей, за наше примирення. Дякуємо. І ми хочемо і в сьогоднішній ранок поклонитися Твоєму святому імені. Благослови нас, Господи. Благослови слово благодаті, яке будуть читатися братами. Благослови спів, благослови участь дітей. Благослови, Господи, хто буде розказувати вірші і молитися. Відкривай наші серця, наші уста для прославлення Твого святого імені. Хто, можливо, ще спішить на це місце, сопутствують дорозі. А хто залишився по якихось причинах вдома чи десь інше, Ти також відвідай їх. Особлива просьба за хворих наших братів і сестер. Відвідай їх там, де вони є. Нехай милість Твоя свята прибуде над всіма нами. Це все просим в ім'я Ісуса. Почуй нас, почуй наші молитви і за все прийми хвалу. Честь і поклін наш Бог Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Вітаємо всіх, дорогі брати і сестри, всіх, хто є на цьому місці, в цей ранок. І ми разом заспіваємо для слави нашого Господа псалом «Господня вся земля». Я чую звуки скрізь, для Господа природа вся співає гімн хвали. Чую звуки.
Вітаю, брати і сестри. Слава Богу! Бажаю на початку зібрання прочитати вірш. Два вірша. І це місце було записано до Тимофія, до молодого чоловіка, який любив Бога, який бажав служити Богу. The passage I'll be reading is from Timothy. 2 Timothy, chapter 2, verses 20 and 21. This was written by Paul to a young man, Timothy, who loved the Lord. And Paul was trying to encourage Timothy and others to follow God. So, 2 Timothy, chapter 2, verses 20 and 21. Now, in a large house, there are not only gold and silver bowls, but also those of wood and earthenware, some for special use, some for ordinary. So if anyone purifies himself from these things, he will be a special instrument set apart, useful to the master, prepared for every good work. Allow me to unpack this a little bit. So, in our houses, we have, did you notice that we have many cups? We have cups like these. I'm going to put them over here. We have cups like these, and they're all different. We have cups like these. This one just says my name on it. I'm going to put them here. And then cups like this over here. Are these cups all useful in our house? Yes, all of them are useful. And we use them, but again, they are very different from one another. For instance, this cup I would be using every single day just to have my tea, coffee, juice. Then there's this cup. If we go on a picnic, we take this one. And the reason for that is because if it falls, it doesn't break, easy to carry, right? Not heavy, useful. Then there's this cup. What do you think we would use this cup for? Coffee, tea, in what situation, where, when? Cold beverages, but especially when? Especially probably when we're traveling in the car, right? We would make sure to cap it so that it does, when it falls, it doesn't spill, right? If you want to drink it, you open it. And then there's also this cup, very elegant, fancy. When do you think we would use a cup like this? When? Tea time. Tea time, so special occasions, maybe when we have friends over, right? So, because it looks good, right? Is any of these cups better than the other cup? No. No. They're not better. They're equal. They're just being used for a different purpose, right? In the passage that we just read, the passage tells us that we are just like these cups over here. And we are in the house of God. And God is using us. Now, we know that we're not cups, but we are like cups. And the question is, how do we make sure that we are in the house of God and are used by God in a right way? Can I tell you three things that we should follow and think about every day so that we are like these good cups? By the way, if a cup is broken, what do we do with it? We fix it or we throw it away, right? And we get a new one. What if, is it possible for a cup to just stand in a cabinet on the high shelf and just say, you know, I'm good looking, I don't want to be used, just everyone just look at me. Would we keep a cup like that? Absolutely not, no. So God wants us to be useful. And in our life, as believers, before we
Before a cup comes into your house, what needs to be done? Before we bring it into your house? Buy it. Yes, we purchase it. And then once we purchase it, we come to the sink and we do what? We wash it so it's clean. We do not drink from a cup that's not clean. And the Bible tells us the same thing, that we have been bought. We have been washed. We have been bought with the precious blood of Christ, and He washed us from our sins. And Psalm 51, verse 2, this is what David says to God. He says, "Wash away my guilt and clean me from my sin." We cannot clean and wash away ourselves. It is only God who does that. He's the one who brings us into His house and uses us, makes us ready to be used. If we're not, we cannot come into the store and use the cup. We must purchase it. God purchased us from this world. And when Paul, when he was persecuting church, and then when God revealed Himself to Paul, he became blind. He went into a hotel. He was blind there. He was sitting there very sorry for what he did. And God saw him and He sent a messenger, a disciple to Paul. And these are the words that the disciple of Jesus said to Paul. Listen carefully. He said, Acts 22, verse 16. He said, "Get up and be baptized and wash away your sins by calling on His name." That is the name of Jesus. We cannot have our sins forgiven. We cannot be washed away. Our sins cannot be washed unless we call on the name of Jesus. Second thing that's important for us to be used by God is to listen. And listening is very important. Listening, it's not just hearing with our ears. In the Bible, God often would say to the nation of Israel, "These people, they have ears, but they don't hear." How can you have ears, listen, and not hear? Well, to listen, then there needs to be two steps. You hear, and then you do. Listen to what Jesus says to His disciples. John chapter 10, verse 27. "My sheep hear my voice." So they hear, "I know them, and they follow me." So those who belong to Jesus, they listen to His voice, and they follow Jesus. They do what Jesus asks them to do. So there are actually three steps into listening. So number one, we can listen in a church like this, when the church gathers together and the message is spoken. We hear, and we go out, and we practice what we hear. That's one. And Jesus often did that. He would come to a synagogue with His disciples and He would listen. He would also share the message with others and people would listen. Second is reading the Bible. Our faith grows by reading the Bible, and Jesus also did that. He went into the synagogue, He opened the scripture, and He would read the scripture to others. So reading the Bible is very important. And the last is spending time with God, one-on-one, is very important. Jesus also did that. In the morning, early in the morning, He would go to a mountain. He would spend time praying and communicating with God. When you work for a company, every person who works for a company, especially a big company, there's this one-on-one with a manager. So it is often once a week or once every 2 weeks. And this is when a person who works for a company spends time with the manager. And this is a very important time because this is a time when a person who works for the company can share concerns, problems to a manager, can get help from a manager getting certain tasks finished. The person can also get direction, learn from the manager. And most of all, that person can know more about the manager. And when we spend time with God one-on-one, we learn more about God. We
have a time to listen to what he tells us personally. We can get direction for our lives where we can go next. And we can also get his feedback whether we're doing a good job or not. So listening is very important. And the last is to be ready. In order to be used, God wants us to be ready. Like these cups over here I have, they're being used for different occasions. And God also created us to be used for a different purpose, for a different occasion. Again, we're not better than one another. We're all the same. We're purchased. We're washed by Jesus himself. And God has prepared us for a certain time to be used in our life. When Jesus came back to life, he had this moment with Peter in John chapter 21, verses 18 and 19. And Jesus said to Peter, "Peter, feed my sheep." He said, "Teach my word to my disciples." And then he told him, "Peter, when time will come, you know what will happen when you get old? You're going to die. And you're going to die. You're going to be killed because certain people will not like me and they will kill you. You're going to be killed for my name." And Peter was a little bit uncomfortable by that. And Jesus said, "Don't worry about it. I have prepared you for this purpose. Just follow me." And Jesus wants us just to follow him on a daily basis and be ready to be used for the purpose for which he created us. Paul, on the other hand, remember when he spoke and shared about Jesus to many Jews? He was put in prison, and then God came to him and said, "Paul, don't be afraid. Keep your faith. I have prepared you for something very, very important. You're going to be speaking and sharing about me to kings." Not to king, but kings. And we know that he spoke to governors, to kings, and as history speaks, to Caesar himself. So that was a task for which God prepared Paul for. There was this person who was persecuted for Christ in Soviet Union. His name was, I'll try to pronounce his name correctly, Georgi Petrovich Vince. Maybe some of you recognize him or know about him. But he was put in prison because he was a pastor in Soviet Union. He was put in prison and he spent some time in prison. His father was also a believer and he was actually executed for being a pastor and for sharing the gospel. And when he was in prison, at night, he was picked up, transferred to an airport, and with his family, they were flown to the United States. He didn't know what was happening. And in the United States, in New York, in one of the airport's terminals, he was exchanged for two Soviet spies. So a pastor and his family were exchanged for two Soviet spies. When he came to the United States, he settled with his family. He lived in Indiana. And then he was invited to speak to Congress about what is taking place in Soviet Union, how the church is being persecuted in the Soviet Union. And he said, "All my time teaching people and preaching and sharing gospel was important. My time in prison was important. But I heard God speak to me that this is the moment I created you for. I created you for so that you would share about me to United States Congress. So that you would share what Christians go through in Soviet Union to United States government." And he did that. He said, "I did what God had prepared me to do." Can you think of any person who actually did not do what God told him to do, who said, "Nope, God, I don't want to be used by you. I don't want to be used for the purpose you created me for"? Can you think of it? One person or a couple? Christina? Satan? Yes, God prepared him
for a purpose. And he decided to glorify himself. Good, thank you. Anybody else? Eliana? Jonah, yes. And what did he do? Yep, he disobeyed. He turned around and ran the other way. And was he happy? Absolutely not. So in the Bible, there are many examples of people who loved God and were used by God. And even though their life was difficult, they were joyful about it. There were those who said, no, I don't want to have a difficult life, God. I don't want to be used by you for the purpose you created me for. And their life was miserable. Remember King Saul also? His ending was very, very bad. Someone said these words, a quote, "If your path is more difficult, it is because your calling is higher. If your path in life is difficult, it is because your calling in life is higher." Guess what? Each of us who have been washed and bought by God, we have a higher calling. We are the children of God. And God never says, my children will have an easy life. They will just have all the things they want. They will enjoy life and be happy, and no sadness will ever hit them in their life. No. Jesus said himself, my path is difficult. But guess what? Throughout the difficult path, he said, I'm going to lead you. I'm going to be with you. And I'm going to be even closer to you when you go through life and you live out the purpose for which you created, for which you have been created for. And my last words for us, for myself as well, is number one, make sure every person here, it is important that we are in God's house, that we are bought and washed by Jesus. It is important for us to listen, not just with our ears, but with our hands and feet. And it is important when God calls us not to say, no, God, but say, yes, God. I'm going to glorify you. I'm not going to be the cup that stands for good looks over there on top of the shelf. I'm going to be that cup which you used for your purpose. And may God be glorified in our life. Поділюся коротко на українській мові. В нашому житті ми як Павло говорив до Тимофія, ми як чаші. І Бог бажає нас використовувати для того, щоб його ім'я було прославлене. Не ми, не хтось інший, а він був прославлений. І ми, так само, як ми купляємо кружку чи тарілку в магазині, так і миємо її, так само і Христос. Він нас купив і нас обмив. Ми його. І коли ми його, нам потрібно слухати його слово і виконувати його. Проводити час один на один з ним. Проводити час в церкві і проводити час в його слові. І прийде час в кожного із нас в нашому житті, коли Бог скаже, я тебе приготував для того, щоб прославити моє ім'я. Так як він сказав Павлу, так як він сказав для Петра і для багатьох інших, що я використаю тебе для того, щоб прославити моє ім'я. І в той час, коли Бог скаже, я хочу, щоб використати тебе, щоб прославити моє ім'я, цей час не буде легкий, нам не буде легко, але нам потрібно сказати, так, Господь, я хочу прославити Твоє ім'я і буду покірним Тобі. І нехай Господь кожному з нас допоможе ходити вірно і бути готовим, бути використаним в Його славу. Амінь. Амінь. Помолимось. Father, I thank you very much for your love, which you have demonstrated through your Son to us. Thank you for purchasing us, that we're yours, God.
And I thank you that you give this privilege and honor to be called your child, to be used by you. We cannot glorify ourselves. We cannot say that we're better than someone else. Lord, you make us right before your eyes, and you use us, and I thank you for that. And I pray that the church here in Santa Barbara, this church, and the church overall would glorify you, that each believer would spend that time with you that's necessary for us to grow, to know more about you. God, praying for peace and knowing that only peace comes through your reign on this earth. And I ask that you come and reign. Be glorified and praised amongst us. In Jesus' name I pray. Amen. Ми зараз будемо разом співати всі загальну пісню. І я прошу діток, щоб вони виходили сюди, і ми будемо співати стоячи. Першу пісню заспіваємо, потім вони розкажуть віршики. Ісус сьогодні, Ісус вчора. Будь ласка, запрошую вас встати. Чао!
By faith, Noah, being warned of God of things not seen as yet, moved with fear, prepared an ark to the saving of his house, by which he condemned the world and became heir of the righteousness which is by faith. By faith, Abraham, when he was called to go out into a place where he should after receive for an inheritance, and he obeyed, not knowing whether he went. By faith, he sojourned in the land of promise, as in a strange country, dwelling in tabernacles with Isaac and Jacob, and heirs with him of the same country. For he looked with the city which had foundations, and those builder and maker is God. Hebrews 11:1-6. Amen. Amen. I'll praise you because I have been remarkably and wonderfully made. Wonderful are your works. My soul knows it very well. Psalm 139:14. Amen. Amen. James, a servant of God and of the Lord Jesus Christ, to the 12 tribes in the dispersion, greetings. Count it all joy, my brothers, when you meet trials of various kinds. For you know the testing of your faith produces steadfastness, and let steadfastness have its full effect, that you may be perfect and complete, lacking in nothing. If any of you lacks in wisdom, let him ask God, who gives generously to all without reproach, and it will be given to him. Let him ask in faith, with no doubting, for the one who doubts is like a wave of a sea that is driven and tossed by the wind. That person must not suppose that he will receive anything from the Lord. He is a double-minded man, unstable in all his ways. Let the lowly brother boast in his exaltation, and the rich in his humiliation, because like a flower he will fade away. For the sun rises with its scorching heat and withers the grass. Its flower falls and its beauty perishes. So also the rich man will fade away in the midst of his pursuits. Blessed is the man who remains steadfast under trial. For when he has stood the test, he will receive the crown of life, which God has promised to those who love him. James 1:1-12. Judges 5:3. Hear, O kings, give ear, O princes, to the Lord I will sing. I will make melody to the Lord, the God of Israel. Amen. Amen. It is surely true that I find my rest in God. He is the God who saves me. It is surely true that he is my rock. He is the God who saves me. He is like a fort to me. I will always be secure. How long will you enemies attack me? Will all of you throw me down? I am like a leaning wall. I'm like a fence about to fall. Psalm 62:1-3. Amen. Amen. You give me wise advice to guide me, and when I die, you will take me into the glory of heaven. Psalm 73:24. Amen. Amen. Matthew 11:28-29. Come to me, all who are weary and burdened, and I will give you rest. Take my yoke upon you and learn from me, for I am gentle and humble in heart, and you will find rest for your souls. Amen. Amen. Thank you.
Я хочу прочитати половину вірша, який записаний в Псалмі 30-му. Це пісня Давида. І вірш 23-й, друга його половина. Звертається Давид до Бога. «Ти, та дійсно ти вислухав голос благання мого, коли я до тебе взивав». Я думаю, що Давид пережив щось. І тому він так співав, щоб всі чули. Як ви думаєте, коли ми взивали до Господа, Господь вислухав наше благання? Ми можемо сказати разом з Давидом? Мовчите? Ми просили за дітей наших. Ми просили за це покоління, яке зараз участвує в служінні, приймає участь. Коли вони закінчили школу, ми просили, пам'ятаєте, чи ви вже забули, щоб Господь зберіг їх. Господь вислухав наші молитви чи ні? Вислухав. І з певненістю ми можемо сказати, що милість Господня була над нами, над дітьми. І вони вже почали навчальний рік також. І це теж милість Господня. І я думаю, що наше бажання прославити Господа, подякувати Йому за те, що Він благословив дітей, внуків, правнуків, в кого є вже праправнуки, щоб надалі милість Господня продовжувалася над ними. І щоб надалі в зібранні дітки могли приймати участь в служінні. Також, щоб Бог дарував їм мудрості в пізнанні цієї, ми говоримо, світської науки. Вона теж необхідна, щоб вони навчилися писати, читати, розпізнавати, де добре, де зле. Це теж потрібно їм вчитися. І щоб Господь своєю охороною зберіг їхній такий серце їхнє для сприйняття того, що недобре, щоб воно не впливало на їхнє життя, щоб воно не залишалося там в їхній пам'яті і в їхньому серці тим більше. Давайте ми, вставши, подякуємо Господу за те, що Він зберіг дітей, і попросимо милості надалі, щоб Господня благодать і Його охорона була над ними до кінця їхнього життя. Отче і Боже вічний, ми славимо і величаємо Твоє святе ім'я і дякуємо за те, що Ти чуєш молитви нас, дітей Твоїх. Дякуємо Тобі, Господи, що Ти зберіг наших діточок до цього часу. Вони на протязі цих літніх канікул могли також і відпочивати, і відвідувати служіння, приймали участь кожного разу, вивчаючи вірші, цитуючи Слово Твоє, яке Ти залишив, Господи. Дякуємо Тобі за їхніх батьків, за те, що Ти даєш терпіння і мудрості в їх виконанні, Господи, і щоб вони виховували їх надалі в пізнанні Твоєї святої правди. Благослови, ми просимо, збережи їх в Твоїх святих руках. В руки Твої святі також доручаємо їх, коли вони підуть в школу. Вони вже пішли, Господи, щоб ця наука не крепко впливала на них, щоб те, що добре, залишалося, а що недобре, щоб воно проходило мимо них. Умоляємо Тебе, це тільки Ти можеш зробити. Ти можеш тільки захистити і допомогти, як правильно їм відноситись і до цих питань. Даруй ще більшої мудрості для батьків. Господи, наповни страхом Твоїм святим кожного. І просим Тебе, коли в свій час вони приймуть Тебе в своє серце, пізнають більше волю Твою, щоб вони були цією посудиною для використання Тобою в різних обставинах життя і на кожному місці.
збережи їх в твоїх руках. Це все просимо в ім'я Ісуса Христа. Будь ти благословений на віки вічні, Бог Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Слава Господу! Щасливий! Щасливий той, в кого нема лукавства, в чиїй душі панує чистота, хто мрією живе про Боже царство, хто любить серцем Господа Христа. Щасливий той, хто гордості не має, у кого в серці заздрість не живе, той, хто на поміч іншим поспішає, потрібне слово вчасно підбере. Щасливий, хто не вміє ображатись і осуду немає на устах. Людина може кожна помилятись, судить лиш має Бог усіх нас. Щасливий той, хто вже зустрівся з Богом, спілкується в молитві всякий час. Щаслива тільки з Господом дорога, вона веде у царство вічне нас. Щасливий той, кому дано побачить твою, Спаситель Божу, благодать. Тоді, коли від горя гірко плачеш, любов Христова в силі потішать. Щасливою, Господь, я хочу бути, з покірним серцем, чистими устами, перед твоє святе лице прибути, як прийде час, лиш з добрими ділами. Амінь. Останній час. Світ безрадісний сьогодні вже вступив на край безодні. Залишилось тільки крок. Кричимо йому, не треба, погляд свій зведи до неба, до сіяючих зірок. Там Господь твій і Спаситель дасть дощу, щоб оросити спраглі у гріхах уста. Зупинися на хвилину, гріх тебе штовхає в спину, понадійся на Христа. Він Христос, що встав із мертвих, дасть тобі своє безсмертя. А сьогодні наяву хворий світ аж лихо манить, тіло кутає в тумани, що до обрію пливуть. Світ свого шукає щастя, та знайти його не вдасться. Щастя випало із рук, в небо пташкою злетіло, закружляло снігом біло і розтануло, як звук. О, премудрий білий світе, ми з тобою вже не діти, час останній каяття. Треба вибрати дорогу лиш таку, що йде до Бога, не таку, що в небуття. Я ще одного розкажу. Був замах у монарха одного, щоб уночі зненацька вбить його. Та добрий друг про це як тільки взнав, то попередження цару в листі послав. На коноверті він зробив помітку: важливий лист, читай відразу швидко. Та цар той вечір пив і веселився. Йому принесли лист, він подивився і мовив: сьогодні я такий щасливий, я взавтра прочитаю лист важливий. А цієї ночі змовники царя убили, і взавтра його стріла ніч могила. Якби ж то цар прийняв пересторогу, то дякував би другові і Богу. Усіх людей один є спільний ворог, він душу й тіло хоче знищить в порох. Він та як лев чатує свою жертву, таємний замах робить хитро вперто. Та Бог творець через свого сина, він пропонує всім і захист, і спасіння, і слово Боже, лист пересторога. Є послання для всіх людей від Бога. Цей лист лежить сьогодні в кожній хаті. Прийміть його і будете багаті. Не залишайте лист святий на завтра. Читайте і вірте, в ньому щира правда.
Керуйтесь ним, і ворог вас не згубить. Так каже Бог, який нас дуже любить. Амінь. Слава Ісусу Христу! Ми повинні вдячні бути Богу, що над нами голубе мирне небо, хоч гаряче, але ж ми мали змогу прийти в цей дім, щоб разом з народом поклонитись і прославити того, хто достойний слави. Я сьогодні, брати і сестри, хочу з вами роздумувати знайомі місця із Слова Божого, але ж перед тим, як ми будемо читати деякі місця із Слова Божого, я хочу сказати, що, наскільки нам відомо, із Біблії є добро, Бог повний любові, багатий на милосердя, і є той, ми чули в вірші, хто ходить, як рикаючий лев, який хоче і вбити, і погубити, не допустити людину, душу в царство вічного Бога. Ви знаєте, сьогодні буду згадувати життя і діяльність апостола Павла. Це ми дуже часто і багато про нього чуємо. І це той, хто дуже і дуже багато потрудився для нашого Господа. Було місіонерські подорожі, було відкрито багато церков. І Бог його використав по його свідоцтву ще від народження. Написано, із чрева матері. Уже в Бога був план,
Хоч він про себе свідкував, що він був і гонитель, і переслідував, і волочив, брав тих, хто уже покаявся, хто і сповідував Ісуса Христа, то він їх і переслідував, і гнав в Єрусалим, щоб над ними звершився суд. І ще хочу сказати, дорогі брати і сестри, що всі часи нам дуже дивно, я шукаю відповіді, але ж те, що можу, скажу вам так. Після Вавилонської, коли люди після потопа почали будувати Вавилонську ту башню, вежу велику, поклоніння ідолам. По сьогоднішній день люди поклоняються ідолам. І задаю питання, чому так? Якщо раніше не було Слова Божого, якщо люди не знали Бога, ще як то можна зрозуміти? Є сили, які чи то грім, чи то блискавка, чи інші катаклізми, людям було трудно їх зрозуміти. Але ж подивіться, згадую народ Божий. 10 чудес в Єгипті. Народ Божий не тільки бачив, а все це і чув, що Мойсей говорив, і як Бог говорив через Мойсея. І подивіться, сильна, могутня рука виводить їх. Перегорода або перешкода, море. Як пройти, а ззаду вже єгиптяни. І Бог каже до Мойсея, протягни свого жезла. І води розступилися. Ви вдумайтесь, це не річка і не річечка. Море, стіна з однієї сторони води, стіна з другої сторони. Йдуть вони по суші. За ними погнались єгиптяни, тільки останній із євреїв перейшов на ту сторону. Води зійшлися і всіх там потопили. Но основна думка, бачачи всі ці чуда і все те, що зробив для них Господь, пустиня, Бог кличе Мойсея на горі Сінай, вручає тих 10 заповідей з камінь скрижалі. І поки Мойсей був на горі і говорив з Богом, що народ ізраїльський зробив? Бачачи і чувши на свої власні очі, що Бог зробив для цього народу, кажуть до Аарона, зроби нам тельця, зроби нам бика. Бо ось пішов той Мойсей на гору, і ми не знаємо, що з ним сталося. 40 днів його немає. І Аарон що робить? Каже, познімайте з ваших ушей золоті ті сирії, прикраси. І вилив їм тельця. В українській Біблії говориться «боги», але ж російський переклад каже «і зробив їм Бога». І ось вони вже поклонились, і вже жертвоприношення принесли. І задаємо питання, чи вони не знали, що Бог єдиний? Знали. Але ж людина вибрала іншу дорогу. Так що ми сьогодні будемо роздумувати, як апостолу Павлові прийшлося серед отих людей, які поклонялись ідолам, проповідувати і насаждати церкви. А також, яку він мав мужність говорити з сильними цього світу. Про ідола дивіться, що ми читаємо. Перше післання святого апостола Павла до коринтян, 8 розділ, 4 вірша такі слова. Тож, про споживання ідольських жертов ми знаємо, що ідол у світі ніщо, і що іншого Бога немає, крім Бога одного. Будемо це пам'ятати, що ідол в цьому світі ніщо. І так, дорогі брати і сестри, переходимо. Книга «Дії святих апостолів». Перше місце я хочу прочитати, як апостол Павло був перед правителем, намісником Феліксом. Це 24 розділ «Дії святих апостолів» з 24 вірша.
Перед тим було, що євреї поклялись, щоб убити Павла. Але ж племінник сказав, і начальник Лисій Клавдій направив його до Фелікса. І ось 24 розділ з 24 вірша. А по декількох днях прийшов Фелікс із дружиною своєю Друзилою, що була юдеянка, і покликав Павла та слухав від нього про віру в Ісуса Христа. І слухайте уважно, і як розповідав Павло, він про праведність, про здержливість та про майбутній суд, то Фелікса страх обгорнув, і він відповів: тепер іди собі, відповідного з часу покличу тебе. У воздержанні, у будущем суді і у страхі. Я трошки пошукав історичної справки, історичного матеріалу, і виявляється, що цей Фелікс, будучи римлянином, будучи ідолопоклонником, мав уже 3 дружини, і коли його поставили намісником Юдеї, там була Сирія, і Юдея входила в цей регіон, то він взяв жінку царя Асіза, ось цю Друзилу. І чого тут підкреслюється? Що вона була юдеянка. І послухайте ще раз на російській мові, про що говорив Павло. О воздержанні, о правді і о будущем суді. Як людина, яка хоч і поклонялась ідолам, але ж зрозуміла, що щось в її житті не то відбувається. І подивіться, коли ми відкриваємо Євангеліє від святого Івана, 16 розділ, майже ті самі слова сказав Ісус. 16 розділ з 8 вірша Євангелія від святого Івана. А як прийде, йде мова про Дух Святий, він світові виявить про гріх, про правду і про суд. Тобто, чи хоче людина, чи не хоче, а Бог, ми маємо совість, і він стукається, і облічає, і хоче, щоб людина навернулася від злих діл до праведного, до живого Бога. Йому служила, йому поклонялась, і після розкаяння, після того, як будуть Богом прощені гріхи, бо ніхто, крім Бога, не може прощати, людина має надію на вічність. А те, що є вічність, нам Слово Боже авторитетно стверджує. Після смерті буде суд, а далі хто на стороні Бога, хто з Богом прожив це життя, а хто поклонявся ідолом, отим витвору людських рук. І так, дорогі брати і сестри, ми говоримо сьогодні, в якому світі прийшлось апостолу Павлу іти і проповідувати. Тому що Бог йому, коли зупинив на дорозі в Дамаск, він сказав, що трудно тобі йти проти ворожна. Він гнав церкву, але ж каже, тепер я зроблю тебе, що ти будеш проповідувати для язичників. Дивіться, Дії святих апостолів, в 14 розділі ми прочитаємо таку подію. З 8 вірша, Дії святих апостолів, 14 розділ, з 8 вірша. А в Лістрі сидів один чоловік безвладний на ноги, що кривий був з утроби своєї матері і ніколи ходити не міг. Він слухав, як Павло говорив, який пильно на нього споглянув і побачив, що має віру здоровленим бути, то голосом гучним промовив –
«Устань просто на ноги свої!» А той скочив і ходити почав. А люди, побачивши, що Павло вчинив, піднесли свій голос, говорячи по-лікаонськи. «Боги людям вподібнились та до нас ось зійшли. І Варнаву вони звали Зевсом, а Гермесом – Павла, бо він провід мав у слові». А жрець, слухайте уважно, жрець Зевса, що святиня його перед містом була, припровадив бики та вінки до воріт, та й з народом приносити жертву хотів. Та коли про це почули апостоли Варнава і Павло, то роздерли одежі свої та й кинулися між народ, кричачи: «Що робите, люди? Ми такі самі, смертельні, подібні вам, люди, і благовістимо вам від оцих ось марнот, навернутись до Бога живого, що створив небо і землю, і море, і все, що в них». Знову ж таки, маленька справка, чому ці люди в Лістрі, коли побачили явне чудо, чому вони назвали Варнаву Зевсом, а Гермесом Павла? Знаєте, знову ж таки, історична справка. Греки мали цілий Олімп богів. І на горі Олімп Зевс – це був самий головний бог для поклоніння ось тих, хто поклонявся ідолам. А Гермес, він був як той, хто передавав вістку. І тому, коли вони побачили, що апостол Павло сказав, сталося чудо, то вони називають, Варнаву Зевсом, а Павла Гермесом. І ось цей жрець уже хотів навіть приносити для них, бо він каже, боги по-лікаонськи, боги зійшли до нас на землю. І для Павла і Варнави прийшлося прикласти зусилля, щоб доказати, що ми такі самі люди, як і вони. І ще одна справка. 435 рік до нашої ери збудували статую для цього ідола, для цього Зевса. Я думаю, що ви розумієте, що такої людини чи такого, не було. Це людська фантазія, це людський витвір. Ось вони захотіли, щоб на Олімпі були боги, і головний серед них – Зевс. І подивіться, скільки вони витратили грошей або золота. Ця статуя була зроблена з слонової кості і використали золото. 200 кілограмів золота пішло на те, щоб зробити ось цю статую. Вона мала 9,5 метрів висоти і 6,5 ширини. А п'єдестал, там був трон, на якому висідає, хто хоче, можете подивитись. Все це разом займало до 17 метрів висоти. Це як шестиетажний будинок. Ви вдумайтесь, от люди не хочуть Богу поклонятись, який створив небо і землю, нас і все, що в морі і на суші. Бог незрозумілий. А от ідол, захотіли, наділили його такими характеристиками, захотіли, сказали, пішли нам дощ, чи гром, чи сніг, чи вітер, і так далі, і так далі. І людина, скажімо так, вона диктувала для цього ідола, що вона хоче і як вона хоче жити. Коли ми порівнюємо з Богом, Творцем, значить, Бог-творець, він є причина перше всього. І, потурбувавшись про нас, він віддав Сина улюбленого, в якому ми маємо і прощення, і очищення, і освячення. І Слово Боже, воно ясне, і написано, що навіть якщо і дитя піде цією дорогою вузькою, тернистою, то не заблудиться. Але ж краще поклонятись тому, що зробила рука людини, витвір.
Помните, знову ж таки, з Єгипта вийшли в пустині, вже вилили бичка, і ось це Бог, який вивів з Єгипта. Ви тільки подумайте, 10 чуд явних, море розступилося, Бог посилав свого ангела, хмара відділяла, єгиптяни вже були от-от, Бог використав свою могутність, і ангел загородив. Єгиптяни не могли нічого зробити, поки євреї не перейшли. Проходить місяць, проходить, можливо, два, і вже потрібно зробити ось цього істукана, тому що, каже, та людина, тобто Мойсей, який вивів нас, ми не знаємо, що з ним сталося. Так само ось ця Греція, значить, робить собі статую, якій поклоняються, храм там зробили для нього і так далі. Друге місце, 19 розділ Дії святих апостолів, з 23 вірша. Тут такий підзаголовок, заколот проти науки Павла. 19 розділ, 23 вірша. І розрух чималий був стався там часу того за Господню дорогу. Бо один золотар, Дмитро на ім'я, що робив срібляні артемідини храмки, та ремісникам заробіток чималий давав. Згромадив він їх і ще інших подібних робітників, та й промовив: ви знаєте, мужі, що з цього ремесла заробіток ми маємо. І ви бачите і чуєте, що не тільки в Ефесі, але мало не в усій Азії цей Павло збаламутив і відвернув багатенну народу, говорячи, нібито не боги, що руками пороблені. Я перепрошую. Ще раз прочитаю 26 вірш. І ви бачите і чуєте, що не тільки в Ефесі, але мало не в усій Азії цей Павло збаламутив, відвернув багатенну народу, говорячи, нібито не боги, що руками пороблені. І не тільки оце нам загрожує, що прийде зайняття в упадок, а храм богині великої Артеміди в ніщо зарахується і буде зруйнована велич тієї, що шанує її ціла Азія та цілий світ. Знову ж таки, Єфес – це територія теперішньої Турції, щоб ми могли розуміти. Тут Палестина, Ізраїль, піднімаємось вверх, і вже в Азії Єфес. І там був ось цей храм Артеміди. Вона теж в грецькій міфології рахувалася богинею цілемудрія, богинею плодородя, і багато-багато там для неї приписується. Але ж подивіться, наскільки людина може заблукати, не шукаючи істинного і правдивого Бога. Хоч апостол Павло каже, що оце, що зроблено руками людськими, не є Боги. Ви знаєте, отака історична справка. Храм Соломона мав довжину 60 локтів, я перевожу на 50, значить 30 метрів, ширина десь 20 локтів, 10 метрів, висота 15 метрів. 30, 10 і 15. Подумайте, що людина зробила для ідола. Це вимисел, це міф, це взагалі не було такої людини. Але ж краще поклонятись тому, що бачать, аніж тому Богові, який невидимий для нас людськими очима. І чого вони кричали, що Артеміда, говорячи, Артеміда єфеська велика. 28 вірш. Почувши оце, вони переповнили з гнівом та й стали кричати, говорячи, Артеміда єфеська велика. Храм, передають ті, хто досліджує історію, мав 129 метрів довжини,
і 68 ширина, я не знаю, яка висота. І це аж було до 4 століття, ви вдумайтесь, поклонялись, приносили жертви, а Бога, в руці якого дихання, в руці якого життя наше, не хотіли прийняти. І тепер ми разом можемо подумати, як Павлові прийшлося серед тих язичників, серед тих, хто поклоняється ідолам, донести Євангеліє. Нелегко було. Ми знаємо, що його переслідували, і навіть і самі Лістрі так побили камнями, що витащили за місто, вважаючи, що він уже мертвий. Але милість Господня і там була проявлена. Коли зібрались навколо його друзі, він встав, отряхнув одежу і пішов далі проповідувати Євангеліє, благу вістку. І третє місце, дорогі брати і сестри, дуже знайоме для вас і для всіх нас місце із Дії святих апостолів, 17 розділ. Ми прочитаємо з 22 вірша. Він прийшов в Афіни, апостол Павло, проходив, роздивлявся, що там і як. І з 22 вірша, 17 розділ, з 22 вірша читаємо. Тоді Павло став посередині Ареопагу і промовив: «Мужі атенські, із усього я бачу, що ви дуже побожні. Бо проходячи та оглядаючи святощі ваші, я знайшов також жертвенника, що на ньому написано «Незнаному Богові». Ось того, кого навмання ви шануєте, того я проповідую вам. Бог, що створив світ і все, що в ньому, бувши Господом неба і землі, проживає не в храмах рукою збудованих». Чуєте? Чи то для Зевса, чи то для Артеміди, чи для кого б не було. «Бог, що створив світ і все, що в ньому, бувши Господом неба і землі, проживає не в храмах рукою збудованих, і Він не вимагає служіння рук людських, ніби в чомусь Він мав би потребу, бо Сам дає всім і життя, і дихання, і все. І весь людський рід Він з одного створив, щоб замешкати всю поверхню землі, і призначив укреслені доби і границі замешкання їх, щоб Бога шукали вони, чи Його не відчують і не знайдуть, хоч Він недалеко від кожного з нас. Бо ми в Нім живемо, рухаємось, існуємо, як і деякі з ваших поетів казали, навіть рід ми Його. Отож, бувши Божим тим родом, не повинні ми думати, що божество подібне до золота або до срібла, чи до каменю твора мистецтва, чи людської вигадки. Не зважаючи ж Бог на часи невідомості, ось тепер усім людям наказує, щоб скрізь каялися. Бо, слухайте уважно, Бог, бо Він визначив день, коли хоче судити по правді весь світ через мужа, що його наперед Він поставив, і Він подав доказа всім, із мертвих його воскресивши. І тут дивіться, яка реакція. Як почули вони про воскресіння мертвих, то одні насміхатися стали, а інші казали, про це будемо слухати тебе іншим разом. Чи це не нагадує вам, коли апостол Павло говорив з Феліксом, коли він сказав про воздержання, про правду і про суд, то він каже, піди, іншого разу буду слухати тебе. І разом з тим ще й надіявся, що йому заплатять добре, і він відпустить Павла на волю. Ось логіка людини. Не хочуть зрозуміти, що те, що людина зробила своїми руками, це всього-навсього витвір, це вимисел, це міф. А Бога, ми з вами читали, в якого все наше життя, вся наша майбутність, не хочуть люди і знати, не хочуть поклонятись і не хочуть прославляти.
Я хочу сказати, дорогі брати і сестри, дивіться, сива давнина. Єгипет вийшов народ, Мойсей вивів народ ізраїльський, 40 днів немає Мойсея, і вже кажуть, зроби нам литого бичка, зроби нам, щоб ми поклонялися, щоб він йшов перед нами. Ось ми з вами читали уже перше століття нової ери, після, ми говоримо, народження Ісуса Христа. Люди мало чим відрізнялись. Як поклонялись ідолам, отим безгласим, так і продовжили поклонятись. Но світло Євангелія торкнулось багатьох, багатьох сердець. І була заснована церква і в Єфесі, і в Коринті, і в Антіохії, і в інших місцях. І уявіть собі, за перших менше як 50 років першого століття, від, якщо дивитись від моря, від Іспанії і до Індії, було проповідано Слово Боже, тому що воно мало силу, і Бог використав учнів, використав апостолів, і особливо для язичників він використав апостола Павла. Я хочу зробити таке порівняння, і ми будемо приходити до заключення. Коли почалася війна, Росія, яка напала на Україну, і були там такі дані, що за один день ось цієї війни Росія витрачає 1 мільярд доларів. Це включаючи все. І солдатів, і зброю, і літаки, танки, і так далі, і так далі. 1 мільярд за день. І я вчора так сидів собі, роздумував. За місяць – це 30, а за півроку – 30 на 6 – це 180 мільярдів. Це так просто, я думаю, це грубо. Але ж уявіть собі, які гроші, ось тих 200 кілограмів, щоб голову Зевса зробити і так далі, було потрачено і тратить країна. І лідер, якої що сказав? Ціль, чого ти напав на Україну? Щоб знищити народ України. Ну ви вдумайтесь, хто крім диявола, крім його отих духів злоби піднебесних, міг вселитися, і він так діє? 180 мільярдів за півроку. Це школи, це дороги, це лікарні, це газ провести для людей, щоб воду в хату провести, і багато чого іншого можна було зробити і жити, і свій народ би його прославляв. Так ні, потрібно забрати і знищити, і вбити те, що йому не належить. І так, проводячи ось таку паралель, дорогі брати і сестри, коли мова йде про правду, про суд, про воздержання, кожен із нас повинен пам'ятати, якщо той Фелікс прийшов в страх, чому він прийшов? Тому що він знав, що він неправильно поступив. Було 3, женився на 4. А Павло говорить, що не потрібно так поступати. А він каже, іди, послухаємо тебе іншого разу. І тут ми з вами прочитали, коли апостол Павло в Афінах сказав, 31 вірш, бо він визначив день, коли хоче судити по правді весь світ через мужа, тобто через Ісуса Христа, що його наперед він поставив. І він подав докази всім, із мертвих його воскресивши. Подивіться, тільки це апостол Павло сказав, і яка реакція в тих афіян. Як почули ж вони про воскресіння мертвих, то одні насміхатися стали, а інші казали, про це будемо слухати тебе іншим разом. І для багатьох, не тільки тисяч, а мільйонів, ось це одурманення, що будуть слухати іншим разом, якого практично не може бути,
Бо є такі люди, які говорять, от проживу своє життя в своє задоволення, а на старості покаюсь і вже буду з Богом в тих небесних оселях. Ніхто не знає, коли остання хвилина, коли Бог покличе нас із цієї землі. Тому неможливо або не можна жартувати. І почувши вістку Євангелія, почувши вістку про спасіння, потрібно розкрити, відкрити своє серце, прийняти, впустити Господа слави і мати вічне життя, йому поклонятись і його прославляти. Йому хай буде слава навіки. Амінь. Будемо молитись. Господь наш Бог, ти живеш в неприступному світлі, але ж так полюбив своє твориво, що віддав сина улюбленого, який стався жертвою за наші гріхи. Господі Ісусе, ми тобі поклоняємось і тебе звеличуємо, бо ти сказав, коли ти будеш взяти із цієї землі, то пошлеш Духа Святого, який буде говорити о здержанні, правді і суді. Все це нагадав Дух Святий і сьогодні для нас нагадує, як нам жити і як нам поступати, щоб досягнути тих вічних осель. Ми дякуємо тобі, Господи Боже, за Слово Твоє, вірне, пророче, за те, що Ти, починаючи від першої сторінки Біблії і до останньої, навчаєш, вразумляєш і приготовляєш тих, хто прийняли Тебе в своє серце до вічності. Ти знаєш, Господи, як багато людей і в сьогоднішній час не хочуть тобі поклонятись, їм краще поклонятись ідолам, бо вони собі зробили своїми руками, нарисували чи побудували. І що скажуть, і ідол так поступає, і для них нема кращого, тому що перед тобою, Господи, ми повинні звітувати, ми пам'ятаємо, що ти справедливий суддя. Ми пам'ятаємо, що одного разу людина повинна померти, а потім суд. І ми дякуємо тобі всі, хто послідував за тобою, що ти нас візьмеш на судилище, не на суд, а на судилище, щоб отримати нагороду, щоб отримати те, що робили ми, живучи в тілі. Тому за науку твою, за Дух твій святий, за нагадування, за правду, а Слово твоє каже, що ти є та правда, дорога і життя. Ти нас навчав і навчаєш, що нема іншого імені під небом, даного людям, яким би належало спастись, окрім імені Ісуса Христа. Тобі поклоняємось, тебе звеличуємо і тебе прославляємо, достойного слави Бога Отця і Сина і Духа Святого. Амінь. Благодарение Господу за чудный час, который мы имели, время нахождения пред лицом Господа. И я верю, что Господь находил те сердца, которым лично говорил, не всем, потому что
У Господа є річ кожному чоловіку і слово для нього. І думаю, що всім нам було дуже радісно на серці слухати тому, щоб нам старатися бути сосудами в честі, непростими, но достойними в честі, які могли б освященими і могли бути благопотребними владиками, владики нашому Господу. От що важливо для нас. Пересматривати свою життя кожну минуту так, щоб бути благопотребним нашим владиком. От в чому сокрито наша життя, наше упование і наше щастя в цьому мірі. Бути благопотребними, освященими Духом Святим, приготовленими, тому що дуже время близько. Ми вже слышали то, що було тоді і сьогодні. Якщо я найду время, Фелікс і друзіла, говорить, женою своєю, іудіянка, не подумала лучше, що сказати. Ну, якщо знайдемо время, ми тебе позовемо. Когда-то в своё время мы имели возможность Горбачёву, президенту СССР тогда ещё, засвидетельствовать. Ну, это хорошо. Хорошо, что вы живёте в Америке, он сказал. Надо подумать. И, очевидно, не успел подумать так, как подумал, слава Богу, президент Украины Кравчук и сказал... Не задолго до смерти, що я дуже рад, що сумів я і моя родина повірити Богу. Це дуже важливо. Нашов время чоловік із многих тих, що сьогодні ушли в вічність, не нашли времени для того, щоб покаятися. Поэтому и сегодня, если для кого-то сегодня время, проверяйте свое сердце, делайте этот шаг, не откладывая на завтра, потому что, может быть, тогда уже совсем будет поздно. Потому что написано, Бог недалеко от каждого от вас, слышали мы. Недалеко от каждого из вас. Как бы хорошо, чтобы сегодня уразумела наша страна, где мы живем, народ страны здесь, народ страны Украины, о том, что когда совершаются такие страшные события, один путь к небу, к Господу, так мало кается, да, есть кается, приходят за помощью в церкви, и все, но чтобы эти тысячи, чтобы это настоящее сильное пробуждение для дорогого народа, чтобы Дух Святой послал и новая Пятидесятица, новый огонь Духа Святого зажегся в семьях, в сердцах, о, это бы оправдало все, это бы все победило, все то оружие, все то зло, все те дьявольские планы, все те намерения сатаны и из России, и из Америки, и из Европы, которые попадали духовно, попадали, никакой помощи никому они не могут дать, потому что сами пали очень низко, духовно и всесторонне пали и оказались в руках дьявола сегодня. Поэтому наша молитва, чтобы Бог обильно благословлял свой народ и особо страждущих. Мы сейчас помолимся. Отец Небесный, мы благодарим Тебя, что у Тебя есть время для того, чтобы взыскать и спасти погибшее. Благодарим Тебя, что Ты думаешь, Господь наш, вечный, любимый Бог наш, думаешь за каждую душу, думаешь за спасение людей.
Поэтому все эти переживания, которые есть в этом мире, в каждой стране, в каждой семье, или даже в каждой церкви, Господи, они послужат тем, чтобы сосуды были наши достойные, освященные Духом Святым и благопотребные в употреблении Тебе, Владыко, здесь и всю вечность. Это мы были бы Твоими сосудами, Господь. Поэтому просим Твоего благословения на каждое сердце, на каждую семью. Мы просим Тебя также за нужду там, в Виннице. Это очень большая скорбь и боль, и страдания, и болезнь эта коварная. Но сила благодати и исцеления настолько велика у Тебя, что все возможно Тебя любящему, живому истинному Богу, поэтому посети эту семью. Посети, порадуй, Господи, своим присутствием и, если угодно Тебе, исцелением, Господи. Мы также и за Симовучичей молимся, чтобы Ты утешал их в этой разлуке, Господи, с любимым человеком, верным человеком, христианином, чтобы Ты и Ника, и все родство это дорогое, и всю церковь утешал и благословлял. Мы благодарим Тебя, Господи, за рождение дочери. Это большое событие в жизни каждой семьи. Поэтому пусть Твое благополучие, пусть Твое благодеющая рука будет, Господи, над детям, над родителями. Пусть милость Твоя сопровождает их постоянно. Слава Тебе, что в этой поездке Ты наших родных благословил, они с нами. Это все Твоя, Господи, милость. Слава Тебе за все это. И просим, Ты будь с нами. Хвала Тебе за все во имя Отца, Сына и Духа Святого. Аминь.